Україні на Інтері перші новини середи 27 березня. Мене звати Ольга Сас. Мої вітання. Російські окупанти збільшили кількість обстрілів на Сході. Попередньої доби 14 випадків відкриття вогню. Одного військового поранено, бойовики атакували українські позиції поблизу 10 населених пунктів. Накривали з протитанкових ракетних комплексів, озброєння БМП, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Найбільше обстрілів зафіксували поблизу Авдіївки. Репортаж зі Сходу Ігоря Левенка. У околиці Авдіївки, поблизу сумнозвісної промки. Така стрілянина тут уже буденність. Окупанти відкривають бентежний вогонь з піхотної зброї. Наші військові дають відсіч. Окопна війна. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Почують. Це може бути щось? Ну, щось схоже. Може і снайпер. Далеко. Одиночний, так? Да? Так, так. Утім, армійці застерігають, полювання на них – справа кепська. Днями кількість ворожих стрільців наші солдати зменшили. Зараз він знаходиться в компанії «Моторола», «Гіві» і, ну, якби безвременно почившого Олександра Захарченка на концерті «Кобзона» при... Ну, при підтримці хора Олександрова. Там, я думаю, десь вони всі разом. Максимові 23. Боєць на фронті лише третій день. Та відчути, як дзищать кулі над головою, хлопець уже встиг. Непривично, звісно. Такою. Побратими хвалять молодого бійця. Під час обстрілу не злякався, ще й дав гідну відповідь. Захищати Україну Максим пішов слідом за старшим братом. Працював в шахті. Скільки? 3 роки. Поняв, що не моє. Вирішив спробувати себе в сферах армії. Мама в шокі була, звісно. Хлопець розповідає, вдома має чимало друзів та знайомих, котрих війна рідної країни з агресором зовсім не цікавить. Вони мешкають і працюють у мирному житті. На фронті хлопець вже побачив, якою ціною платять солдати за мир. Контракт підписав на максимальний термін. Три? На три підписав? Да. Там втягнусь, понравиться, може ще буду підписувати. Угу. Усе вже по ситуації. Наближення президентських виборів додає напруги в становище на передовій. Армійці не виключають можливих спроб загострення на фронті з боку російських найманців. Ожидаю. Завжди в готовності. Мало ли тут ще ситуація в країні. Тут, звісно, буде все норм. Ми завжди тут на стражі, так що голосуйте, ми прикроємо. З Донецької області Ігор Левенок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Новини телеканал «Інтер». Сховок із боєприпасами виявили українські прикордонники на Донеччині. Невідомі облаштували його на околиці одного із селищ поблизу лінії зіткнення. Звідти дістали 11 гранат та майже 1500 набоїв різного калібру. Тепер правоохоронці з'ясовують усіх причетних до зберігання цього арсеналу. В Європейському парламенті відбулися дебати, присвячені російській окупації Криму. Депутати обговорили порушення Кремлем міжнародного права та безпекову ситуацію на Азові. Більшість парламентарів укотре закликали Москву звільнити українських політв'язнів, засуджували агресію держави-сусіда, а також запевнили, що й надалі будуть підтримувати Київ у боротьбі з РФ. На Черкащині жителі Степанківської громади погрожують масовими протестами через розбиту дорогу, яка сполучає села цієї громади. Торік шлях частково полатали, і цього року район обіцяв закінчити ремонт. Утім, із необхідних 9 мільйонів гривень чиновники виділили на це лише 900 тисяч. Ця дорога на Степанки, хоч і місцевого значення, проте рух тут ніби на швидкісній трасі. Щоправда, швидкість – поняття умовне. Через величезні ями машини ледве рухаються. А доріг в нас нема ніде. Черкаська область, мабуть, найхуже дорога. З усього краю, один край – це на Кіровоград, на Дніпропетровське направлення. А так нема нікуди. Що Золотоноша, що Кременчук, що Городище, Корсунь, туди ж взагалі хоч плач. Там ще хуже, ніж оце. Долати бездоріжжя не сила навіть спецмашинам. Степанківська пожежна команда контролює 8 довколишніх сіл. На місце рятувальники повинні прибути за 7-8 хвилин, але ледь вправляються за 20. Водій Микола розповідає, від трясіння на ямах в автомобілі навіть люки відкриваються.
Ти вже встаєш, оп'яджеш став, оп'яджеш вискокиш, закрив люка, оп'яджеш на себе. Це ж все можна його і погубити, усе. Частково дорогу ремонтували торік. У Степанківській ОТГ порахували, щоб по ній можна було їздити, потрібно близько 9 мільйонів гривень. 10% від суми взяли на себе. Решту попросили виділити район. І там виділили. Виділили 900 тисяч на поточний дрібний, не на поточний середній. Що робитимуть за ці гроші, мали визначитись представники Черкаського райвідділу транспорту. Начальник навіть не побоявся приїхати сюди на новенькій службовій машині. Та побачивши камеру, інспекцію чиновник закінчив, навіть не розпочавши. Хлопці приїхали, вони співпали. Знімайте з хлопцями, ми поїдемо. Гроші на ремонт доріг кожна область отримує із субвенції Державного дорожнього фонду. Черкащині виділили 488 мільйонів гривень. У профільному департаменті пояснюють, щоб полагодити всі шляхи, цього замало. Тому розподіляли між районами, як могли. Хочу вам наголосити, що формувався перелік на всі види ремонту згідно пропозицій районних державних адміністрацій, які погоджувалися з депутатами всіх рівнів. За 900 тисяч гривень на дорозі Степанківської ОТГ шляховики просто залатають ями. Як довго протримається такий ремонт, ані дорожники, ані підрядники, сказати не можуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Американський конгрес ухвалив законопроект, який має на меті допомогти європейським державам, зокрема й Україні, зменшити залежність від постачання газу з Росії. Адже Москва використовує свої природні ресурси для політичного впливу, вважають у Вашингтоні. Втілювати ці положення автори документа пропонують через співпрацю з європейцями, просуваючи американські енергетичні проекти в регіоні. А британські депутати беруться до Брекзиту. Парламент перейняв у Терези Мей контроль над процесом розлучення із ЄС. І вже сьогодні голосуватиме за різні варіанти виходу Британії з євроспільноти. Чого тепер очікувати, розповість Світлана Чернецька з Лондона. За 329 депутатів, проти 302. Нищівна й безпрецедентна поразка для британського прем'єра. Цим голосуванням парламент перебрав в уряду контроль над Брекзитом. Нарешті депутати зможуть визначитися, яким вони бачать вихід Британії з ЄС. Адже під час укладання з Брекзиту їхньої думки не питали. На кожному кроці процесу виходу з ЄС уряд відмовлявся чути нашу думку, виробляти спільну позицію. Хоч на пошук рішення й мав понад 2 роки, та йому це не вдалося. Тож настав час покласти край цьому безладу. Пора вже парламенту братися за роботу. Поки парламент точно знає, чого не хоче – угоди Терези Мей щодо умов розлучення. Але немає поняття, що саме хоче. Тож вирішення шукатиме навпомацки. Серед них буде опція другого референдуму, а ще скасування виходу з ЄС. Звісно, жодна з цих перспектив не тішить прем'єра. Зізнаюся, я скептично ставлюся до такого процесу орієнтовного голосування. Він становить ризик для Брекзиту, адже Британія тільки частина цього рівняння, і голосування депутатів може привести до такого рішення, яке для ЄС буде неприйнятним. Не можу пообіцяти, що уряд виконає волю депутатів. Урешті-решт, останнє слово таки за урядом. Утім, у такій кризовій ситуації Тереза Мей не зможе проігнорувати думку парламенту. Британці ж нетерпляче чекають закінчення цієї саги. Останні опитування показують, що люди роздратовані і стурбовані Брекзитом. Понад третина британців, а це мільйон дорослих людей, мають дуже сильні негативні емоції, пов'язані з виходом країни з євроспільноти. Більший рівень тривожності в тих, хто голосував за те, щоб держава лишалася в ЄС. Але що стосується почуття безсилля, то воно однаково у тих, хто голосував за, і тих, хто проти. Ця історія мала скінчитися вже в п'ятницю, але вихід Великої Британії з ЄС перенесли щонайменше на 2 тижні. Тепер, коли за справу взявся парламент, процес може затягнутися ще надовше. Адже навряд чи депутатам вдасться відразу дійти компромісу. Утім, є велика ймовірність, що саме у цій будівлі знайдуть вихід із глухого кута, у якому опинився Брекзит. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Це вся інформація у випуску. Більше новин дивіться вже о 8:00. Залишайтеся з «Інтером».